Шановні друзі, ось ці два знаки. Рух пішоходів заборонено, рух з рушними візками заборонено. А також оті всі сині знаки. Зупинка, стоянка. Стоянка заборонена по непарних числах місяця. Стоянка заборонена по парних числах місяця. Всі ті сині знаки і тих два, що вверху, вони діють тільки на той бік дороги, на якому вони встановлені. Тільки на той бік дороги, на якому вони встановлені. І якщо, наприклад, оті два знаки, стоянка по непарних і стоянка по парних числах заборонено, якщо їх застосовують одночасно з двох боків дороги, одночасно, таке буває, там якісь організації працюють, в той день забороняють стоянку з того боку і з того боку, то тоді можна ставити машину, кажемо, сьогодні друге число, ви можете тут стояти, бо стоянка заборонена по непарних числах місяця. Другого числа можете стояти. А завтра третє число. Треба переставляти машину на той бік дороги, бо тут по парних заборонено. Коли можна переставляти ту машину? З 19.00 до 24.00. Може машина стояти з обох боків.